Мати! Зустрічайте VIP-тер Мати! Ну, если честно, я ничего не имею против VIP-тернов. Иди, да? Походу, аппаратура моя что-то против. Тільки ви вийшли, все було нормально. Я вообще имею в виду абсолютно другую команду. Действительно, объективно, самую лучшую команду Украины. Самую титулованную команду Украины. Чемпионов всея. Дорогие друзья, конечно, речь идет о какой команде? Встречайте команду Днепра! Ребятки, не, Юра, ты не понял. Мы реально самая крутая команда. Это почему? Потому что мы культурные. Культурные, понял? Я от, наприклад, такий культурний, що коли сусід з 9-го поверху падав, я йому встиг через вікно «Добрий день» сказати. Ребятки, я так думаю, що і зал не буде спорити. Саме лучша команда – це ми. Так і що? Да. Оце, а? Чого це? Потому що ми крутые. Потому что мы крутые. У нас в городе даже президентский кортеж просят прижаться к обочине, потому что едут уважаемые люди. Окей, давайте так, к черту цей концерт, давайте прямо тут, зараз, вирішимо, яка команда крутіша. Да, давайте. Добре, а хто тоді нас буде судити? Я. Конечно. Да? От якщо ти будеш судити, VIP Тернопіль точно займе друге місце. А Дніпр третє. Окей, давайте тогда виберем какое-нибудь незаангажированное жюри. Адекватное. Адекватное, согласен. Нам надо всего 4 человека на самом деле. Вот в Лиге смеха нужно всего 4 человека жюри, все остальные ничего не решают. Значит, первое, кого мы возьмем? Полякову, да? Давай, Поляков, хто прийшов з чимось дурним на голові? Є в залі люди? Ну, з дурним на голові і з дурним в голові. Є, піднімаємо руку, дівчата, є в нас якісь дурнуваті? Хто Полякова? Вот, є рука. Вставайте, вставайте, ви вмієте вставати? О! О, є в залі. Ваше Полякова, Полякова! Так, а більше жюри є? Так, кто нам еще нужен? Нам Сивоха. Кто? Сивоха. Є нас люди в залі, під якими прогнулося крісло. Піднімайте руку, якщо можете її підняти. Є мужчина. Є, он. Сивоха з бородою. Сивоха. Сивоха хіпстер. А от! Сивоха! Вот он! А вот и Сивоха! Ёлки-палки! Сергій Анатолійович, здравствуйте. Ну его родина. Какое дело? Так, идем дальше. Лена Кравец. Лена, ну тут уже просто. Кто рожав двойню? Є? Ви рожали, чи ви хочете рожати? Есть. Є? Ви рожали двойню? Да. Хорошо. Ну, просто... Давайте поаплодируем, вам не стало. А вам не стало. Да.
Після двойні гарно виглядаєте. Знаю, по вас, і по, як і по Лені, не скажеш, що ви рожали двоє. Ще хто нам треба? Так, тепер Гарбунов. Гарбунов? Да. Ну тут все просто. Хто хоче Катю Осадчу? Чувак, ми ще можемо бути Поляковою. Пацани, шати вам, але давайте і мені. Ми казали адекватного члена журі. Отже, на Потапа похоже. Сідай, сідай. А, ти міг би бути Потапом. Але нам треба Горбунов. Йому все равно. Давайте, хто ще під... Так, там далеко є ще хтось. Он є це. Чоловік молодий сидить, тихо, спокійно, посмотрите. Тобі рано хотіти Осадчу. Опусти руку. Хто в нас ще? Давай, ще на сина Осадчу похоже. От там є. А от ззаді, диви. Он ще взагалі йде. Вон чоловік сидить, серйозний такий, прям Горбунов. О! Все, все, заслужений артист. Є, чотири члени журі, я думаю, хватить. Давайте ще разок. Полякова. Полякова є? Полякова є, далі. Сівокна є. Сівокна. Кравець Лена є. Кравець. І Юрка Горбунов є. Ну що, Юрка Горбунов прям похож. Ну супер, тоді можна починати під ваші обласки. Поїхали! Лига звезд, Лига наций, Лига грез, Лига папарацци, Лига президентов, Лига легалайз, еще и с NBA, и FBI, Лига чемпионов, и проигравший, Лига где чужие, и где все наши, Лига знатоков, Лига и все тасуют, Лига оберлотов, Лига мастеров. А я уже приехал, ау, это Лига смеха. Жизнь. Лига смеха, лучшая на свете. Лига смеха. Ну что, дорогие друзья, ваши аплодисменты, поехали! Давайте, ребятки, удачи! Настроитесь, мы начнем! Ну що, Миколаїв, ще разочок раді бачити VIP Тернопіль на цій сцені. Доброго вечора! Лицька, не позор мене! Приїхав. Що приїхав? Помагати мені приїхав, о! Не треба мені помагати, краще собі поможи. Ну, чекай, ти мені перед різдвом свиню різати помагала? Господи. Ответка, во! Де ти взяв гроші? Так в мене є спонсор. Який спонсор в тебе може бути? Спонсор мого приїзду – перший сільський центр агресивної депіляції «Паяльна лампа». Сільський центр агресивної депіляції «Паяльна лампа». Ваші ніжки завжди гладенькі і з запахом бекону. Все, тихо, не психуй, помагає. Коротше, пісня звичайного українського мужика. Я міг би бути завжди гарним татом, мати добру роботу, заробляти багато, і щоб жінка модель, щоб машина Порше. Але цьому всьому заважає одне. Мені пора в забої! Мені пора в забої! Лати, що придурок, який забой? Що придурок? Тут половина мужиків в залі таких. Заспокойся. Давай так. Або ти нам нормально помагаєш, або ти робиш як більшість мужиків в твоєму селі і емігруєш звідси. Помагаю, понятно. Помагаєш. Живі, Тернопіль. Будьмо, будьмо, будьмо. Гей, гей, гей.